Добрий день добрим людям. Дивіться, о, їду. Вже побачила мене Буся. А ну? Буся! Привіт! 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 Приїхав до собак. Зараз 7 годин ранку. Субота. Нема. Буся одна тільки. А ну зараз. Собачки! Буся, бачите? Собачки! І де вони? А? А де вони є? Капець. Біжуть, дивіться. Ага. Буся! Ой, мазуха! Боже, зіб'єш мене з ног. Мамка яка довольна. А де ви були? А? Ух! Капець, бачите? Телефон збила з рук. Боже, скільки радості. Ой, мамка, і ти? Так, люди добрі, вибачте. Не дають мені. Мамка улибається. А, да? Єгор, теж? Ох, улибка. Ну, ця бігає дівка. Що я привіз, кстати, їм? 17 літрів води. В машині ще є 5 літрів. Так. Миска м'яса. Ці курячі каркаси. О. І сухий корм. Да? О, все. І цей вже є. І цей є. Всі собачки в зборі. Всі собачки в зборі. Ой, мазуха. Як завжди мене вимазали. Бачите, весь вимазаний я. Ну, нічого страшного. Так, приїхав до собачок. Буду кормити. Не було мене знову 2 дні. Я вже тут не роблю, люди добрі. Все, моя командировка тут закінчилась. Я робив я в Броварському районі, а зараз роблю, щоб ви розуміли, напрямок Ірпень, Буча, Гостомель. Востанавлюємо будинок після війни. Згоріла будівля житлова, люди там жили. Зараз ми це все восстановлюємо. Там, кстати, є котики, розумієте? Там котики. Люди виїхали, котів кинули, і вони там живуть в 3. Ну, годую котів уже там, розумієте? А, брат з сестрою, дивіться, як грається. Ого! Боже, скільки радості в них. Собачки, дивіться, ну капець просто. Вообще. Та що такі діла? Публікував відео про Бусю нашу, бачите? З нею все чудово. Дівка виросла. Вона, кстати, похожа на мазуху, на оту. Оця Буся теж. Ну, все нормально. Води знову не було у собак. Дуже хочуть пити. Всі. Це просто, я не знаю, людям пофіг на тварин, розумієте? Набрав він, дивіться, тут он 2 таких ємкості, бачите? Повно. Тут є. І ще в машині в мене 5 літрів. Зараз піду ще до будки вилью. Коротше, людям ці собаки не треба. Їм насрать, вибачаюсь. Розумієте? Ото так, кинуть косточку колись, оце буде потім розказувати, що я годую, звісно, я годую, я після обіду косточку йому кидаю, ти ж ти що, ого, розумієте? Ладно. Голодні такі прямо, он біля мене вже їсть, бачите, не відходи, капець, да? А мамка, як завжди, в образі, заховалася ззаді. Вагончика цього стидить. Ну я її годую завжди, так що не переживайте. Мамка. Так, тут насипав. Раз. Потім біля будки нашої, там де тютюнятка жили, насипав. 2. Водичка ще в мене. Тут насипав, дивіться. Гора яка, бачите? Нормально. Хватить. Тут якраз під навісом, якщо дощик буде, воно буде сухеньке. Так що, все чудово. Зараз піду ще до будки водички налью.